про лижний спорт ми сьогодні ще поговоримо. Поговоримо з нашими ранковими гостями. Отож, я вам з їх з приємністю представляю. Це Галина Федорюк, заступниця директора з навчально-виховної роботи Чернівецького обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді, кандидатка у майстри спорту України зі спортивного туризму та спортивного орієнтування. Та Андрій Федорюк, керівник гуртків Чернівецького обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді, кандидат у майстри спорту України зі спортивного туризму, а також переможець особистого чемпіонату України з лижного туризму. Фух. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! А як добирались до нас? Випадково не на лижах? Ні. Ну, позвольте, якось трошки незручно. Ми більше звикли до гірських схилів, до пересічної місцевості, де все так трошки засніжено, так? І, мабуть, одразу питаннячко, а чому лижний спорт, чому лижі? Як почали цим займатися? Пригадуйте, розповідайте. Ми займаємося не тільки лижами, це і літні види спорту, і пішохідний туризм. Ну, тепер пора зима, треба переходити на лижі. Сезон лиж, змагаємося на лижах тепер. Ну, лижний туризм, саме спортивний, він як вершина всіх занять в спортивному туризмі, тому що крім того, що потрібна влітку швидкість, витривалість, спритність, тут ще потрібний стійкий бар'єр до від'ємної температури, до виклику сніжного покриву, тому це дійсно саме той вид спорту для сміливих. Ну, мабуть, тут напрошується такий жар, що влітку на лижах доволі незручно, тому найкраще це робити зараз. Будемо говорити з вами також про чемпіонат України. І це переможці чемпіонату України. Так, з чим ми вас і вітаємо. Розповідайте, що це за чемпіонат, коли і де проводиться. Як готувалися до нього, так? Ну, готуємося, але ж сніг випадає, виходимо на лижі, тренуємося. Тобто все почалося з листопада, що так? В цьому році дуже сприятливо. Так, сніг упав раніше в цьому році, виходили на тренування, тренуємося, готуємося, тренувальні збори відбуваються. Чемпіонат відбувся у Львівській області, село Дубино. Там відбулося три дистанції, одна коротка, 2 кілометри 200, з технічними етапами, лижними етапами. Потім друга дистанція відбулася до лижний маршрут. Це довга дистанція 8400, так, да? 8 кілометрів 400. І третя дистанція естафета. Це так, як в біатлоні походить. Не виснажують такі довгі дистанції? Ну, так, воно виснажливо, фізично важко. І тим більше в цьому році ця дистанція була така інтересна, бо вона була вся на час, швидкісна, вся ділянка. Бо зазвичай певні відрізки швидкісні, і там можна трошки відпочити десь, а це вся ділянка була швидкісна. В цьому плані було важко. І фізично, і морально. Розкажіть більш детально про якийсь певний етап. Що відбувалося на цьому етапі? Це був спринт, чи там потрібно було щось виконувати? Ну, у нас як? Це не тільки стати на лижі і побігти. Тут відбувається ти у системах, з мотузками працюєш, лижами. Ну, наприклад, є якийсь яр, є колода перекинута, треба по ній пройти. Не в лижах, це без лиж, лижі знімаються, але тут використовується спорядження вже з мотузки. Так само по схилах спускається з мотузками, або лижні етапи на лижах треба, швидкісний спуск, спуститися швидко. Або з слалом теж на цих змаганнях відбувається. Ну, поєднання і лиж, і техніки. І тут... Що хочеться підкреслити, ну, про складність. Лижний маршрут передбачає подолання пересіченою місцевістю. Що відрізняється від просто лижної гонки чи бігу? Взуваєш, звичайно, черевички лижні, на лижі чистенькі і побіг. А тут, в лижному туризмі, на технічних етапах ми лижі знімаємо. Іде налипання льоду, потім складність оце назад закріпити в черевики в лижі. Паралельно все... Це ускладнює задачу, правда? Так, тому я ж кажу, вершина саме всього туризму – це буде лижний. Потрібно... Ну, якнайшвидше зуміти, тому що суперники всі... Я хотіла запитати, суперників багато було?
Ну, на цьому чемпіонаті було представлено 8 регіонів, понад 48 спортсменів, кандидатів майстри спорту, вже перші розряди, і то це серед чоловіків. Серед жінок трішечки контингент зменшується, але все одно там 18 кандидатів майстри спорту. Це свідчить про те, що вид популяризується, але більше в тих областях, де є ну, хоча б якесь пасмо Карпат, де є більш стійкий сніговий покрив. Це в Карпатах відбувався чемпіонат? Так, у Львівській області, в Сколівському районі. Це вже так... Сколи, так, там гори. Так, то вже крутизна схилів відповідна була. За скільки часу подавали дистанцію? Ви ж чемпіони. Наскільки швидко це відбулося? Ну, перша дистанція відбулася 38 хвилин. Це 2 кілометри? Це 2 кілометри. Ну, це воно як час? Це, ну, як сказати, 38 хвилин, можна 2 кілометри пробігти, це, кажеться, багато. 38 хвилин. Ну, але це технічні етапи, і ще, так. Да. Довга дистанція була, була 58 хвилин. І естафета не пам'ятаю, бо то мінялося, ну, учасники міняються. Ну, такі були часи. Естафета була експериментальною, вона була така надшвидка, спритна. Тут саме більше швидкість зіграли роль. Mm-hmm. Техніка менше, було менше технічних етапів, але вміння швидко працювати з мотузками, надати допомогу, врятувати потерпілого з тріщини, який застряв в льоді, і в цей час його самого вкласти на нарти, транспортувати на фініш, ну, до фахівців, які нададуть уже медичну допомогу, то... Супер. Ви почали розповідати про якісь певні такі родзинки лижного туризму. А що ще є в лижному туризмі, про що можна було б розповісти? Які цікавинки, які родзинки? Перевагою є те, що з груповою людей. Якщо влітку можна і не настільки підбирати психологічну сумісність в групі, якщо йти в похід, чи навіть в команді, це зазвичай важлива роль відіграє, то взимку дуже важливо, щоб люди були спрацьовані, стреновані, щоб вони була така співпраця і дружність висловлювалася, бо в разі якогось ну, такого неприємного конфлікту, то збивається весь ритм, і родзинка є те, що люди проявляють себе як найкраще. Зазвичай в екстремальних умовах, коли опановується паніка, бере верх здоровий глузд, допомога, підтримка. І батьки, коли ми ведемо дітей в гори, повертаються, батьки питають, що ви з ним зробили? Я так розумію, ви з власного досвіду це все розповідаєте нам, так? Да, тому що ви причетні до Чернівецького обласного центру туризму, да. Краєзнавства та екскурсії учнівської молоді. Яка діяльність ваша там? Як ваші учні ставляться, навчаються? Чим займаєтесь так сьогодні, так? Наші вихованці? Так, так. І, зокрема, ви, так? Ми займаємося, тренуємо дітей, маємо гуртки, підготовлюємо їх до змагань. Так само і на лижні змагання їх вже притягуємо. Вже. Ну, маємо спорядження то так само в центрі туризму. На нашій області гарно культивуються всі види спорту. Лижний, звичайно, вимагає більше матеріальних вкладень, тому що крім того інвентару ще потрібні спеціальні лижі з напівжорстким кріпленням, тому що це не ті гірськолижні слаломні, це продумані вже такий інвентар. Вихованці в цілому... З наших прикладів беруть, вони з нами йдуть походи, бачать, що є відповідно до пори року напрямок діяльності. Вони вільно переходять з пішохідного туризму в лижний, тому що їм це також цікаво. З нами ходять і батьки. Клас. Так, і сімейні підряди. Чого саме ми навчаємо? Це бути людьми, допомогти в екстремальній ситуації. У нас дуже великий блок в навчальній програмі займають рятувальні роботи. Займають надання першої до лікарської допомоги. Це то, чого в школі подають, але на практиці складно вчителю в класі. А нам в природних умовах, походах, на змаганнях, це само собою. Серед своїх учнів бачите майбутніх чемпіонів? Ну, так. Є певні завдатки, так? Хотілося б так, щоб вони продовжили. Скажімо, позашкілля потрішечки, так, це ж не олімпійські види спорту, і вони втрачають на фоні. Але
ми бажаємо їм найкращого. Є вихованці, є задатки, будемо вкладати свої знання, розвивати. Зараз канікули у вас? Так, розпочнуться від сьогодні. Ви вже сьогодні починаєте тренування. Насправді, з нашої розмови стало відомо, що ви робите дуже велику справу. Насправді. І так, за що ми вам кажемо велике дякую. Дякуємо. Так. І дякуємо за те, що ви розпочали свій ранок разом із нами. Ми дуже раді були бачити вас у нашій студії. Бажаємо вам гарного дня і щасливого нового року. Дякую. Можна привітати? Звичайно. Звичайно, так. Новим роком. Хочеться сказати словами Ліни Костенко, що дуже нам долучно, співзвучно з нашими серцями. Вже рік старий за обрії йде. Вже й новий стоїть на кругозорі. Хай у новому буде все нове. Старі лиш вина, істини і друзі. Клас!